Саша, бери мікрофон, зараз буде страшно. Скажи, будь ласка, от про себе пару слів. Чим займаєшся? Де... Приїхав з міста Черкаси, хто з Черкас, прошу підтримати. Є з Києва, може також аплодувати. Тому що ти в Києві живеш зараз? Навчаюся. Навчаюся? Навчаюся Київський національний економічний університет. Займаюся трошки музикою, пародією. Пародією? Да. А кого ти вмієш пародіювати? Ви знаєте, мені здається, що на цьому Майдані ми маємо аплодувати і радіти життю, шановні друзі. Може ще. Ні, подожди, ти зуд... а ти інших кандидатів можеш? Звичайно. Кажу, що... Шановна Україна! Цю важливу хвилину, у цей момент. Коли ми всі в другому турі. Коли ми всі в другому турі, давайте разом заспіваємо, і я почую кожного. Так. Чуєш, а що будеш співати з таким голосом? А, до речі, яким ти будеш співати? Першим чи другим? Ні, я буду співати своїм голосом. Кіше. Ті тримаєм серце. Кіше? Вау! Кіше! Нарешті, Кіше, ми тебе заспівали! З тебе пляшечка. А, Кіше, думав, що ніколи його не заспівають. Я кажу, да ні же, заспіваю тебе, нарешті. 8 років пройшло, заспівали Кіше. Друзі мої, це, до речі, перше виконання цієї пісні, як і тієї. І таке враження, що 40 гривень сьогодні ми... Ну це потім, це потім. Слухаємо Кіше. Зі-зі-зі-зі-зі-ей. В переулках пустоты замечаю твое имя. И зиму произнести, произнесу, оно остынет и останется печаль. Но слова не нужны лести, как ни крути, а мне не жаль. Мы никогда не будем вместе. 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 Вместе, вместе. Я умру тебя из глаз, на глазах у всей вселенной. Понимаю каждый раз, ты можешь быть второстепенной. Никаких ненужных фраз, никаких ненужных если. Освободившись от оков, мы никогда не будем вместе. И только титры в моем сердце подарил дождем. И только титры в моем сердце помнят ни о чем. И только титры в моем сердце думают о нем. Холодном, холодном, холодном сердце твоем. Далі у нас співає Катерина. Катя, і що, не страшно? Ну, я займаюся, мені страшно. Чим ти займаєшся? Естрадним вокалом. Ні, ну так багато хто займається естрадним вокалом. От у нас пародисти з фельдшером врізали.